Почесне австрійське консульство відкрилось у Дніпропетровську. Офіційне представництво не займатиметься оформленням віз, проте обіцяє стати потужним осередком розвитку бізнесової, освітньої та культурної взаємодії нашого міста з європейською спільнотою. Місцева влада до співпраці готова. У австрійської сторони багато напрацювань та досвіду в різних галузях, отже є чому вчитися. На відкритті консульства була надзвичайний і повноважний посол Австрійської республіки в Україні пані Герміне Попеллер. Дніпропетровський є дуже важливим для України. Це промислове місто, яке повинно розвиватися, бо має дуже потужний потенціал. І для Австрії, для бізнес-структур дуже важливо мати тут почесне консульство та контактну особу. В Австрії сьогодні є дуже багато технологій, дуже багато наработок, зв'язаних із сільським господарством, з енергетикою, з мусоропереробкою. В общем-то, потенциал сумасшедший, нам главное его поймать и привести в Днепропетровск. У нас эти все отрасли, на самом деле, или близко к нулю, или еще хуже.